Далі кримінальна хроніка. Запобіжний захід. В індустріальному суді Дніпра 10 вересня обирали водію автомобіля «Мерседес». За попередньою версією слідства, він спричинив смертельне ДТП на трасі Знам'янка-Луганськ-Ізварине. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди загинули 3 людини, ще одна в лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Суд вирішив залишити підозрюваного під вартою до наступного засідання, яке відбудеться на початку листопада. Втім, незабаром чоловік може опинитися на волі, якщо за нього внесуть заставу – близько 660 тисяч гривень. Під стінами індустріального суду близькі та друзі потерпілих влаштували невеликий мітинг, зібралися із плакатами та вимагали покарати винного. Я нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася 8 вересня близько 13 години. За попередньою інформацією, водій автомобіля Mercedes-Benz рухався по автодорозі, на якій були встановлені знаки обмеження у зв'язку з ремонтними роботами. Під час руху чоловік виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся із автомобілем ВАЗ-2109. Ми не дуже віримо в справедливі наші українські суди і особливо прокуратура. І раз людина там працювала, і все, ми думаємо, що може бути прийнято неправомірне рішення. Ми приїхали пікетувати приміщення суду індустріального для того, щоб було прийнято справедливе, правомірне рішення, і щоб винуваті були, відповідали згідно закону. Шановні журналісти, текст ухвали оголошений, текст суд довів до відома всіх учасників процесу. Всі інші коментарі ми не можемо коментувати, оскільки є тайна досудового розслідування. І наразі відомо, що прокуратура Дніпропетровської області буде оскаржувати дане рішення слідчого судді індустріального району в апеляційному обласному суді. За словами прокурорів, у злочинах, де загинули люди, застава не визначається. Єдиний запобіжний захід для підозрюваного – це тримання під вартою без права внесення застави. Слідчим суддею було винесено рішення, яким частково задоволено клопотання прокурора та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Це є незаконні дії вказаного слідчого судді. У зв'язку з цим прокуратура області підготовлено апеляційну скаргу до апеляційного суду Дніпропетровської області, який надасть оцінку діям слідчого судді.